Яке питання задають найчастіше? Ха-ха-ха! 1-0. 4. Шпагат. Головою розбивати. Якийсь твердий предмет, я не розумію. Але є таке, так. Да. Вертушка і чорний пояс. І я тільки вертушку можу в голову пробити. Кратис на 25%. Решта, ну. Бити. Я тебе зараз вдарю. Що ж ти заставляєш мене захищатися? Бо це найкращий захист. Завжди, ну, ти ніколи не можеш перемогти або взяти навіть бал, захищаючись. Ти завжди, ти виграти бій можна тільки набравши бали. А бали ти можеш набрати лише в атаці. Ну, можливі. Чи важливі? Ні, не важливі. Можливі, ну, то вони від часу до часу відбуваються. Я дуже жалію, що ні разу при мені, ну, я на моїй пам'яті не знаю, щоб от, щоб якийсь ублюдок там когось зачіпав, знаєш, якусь дівчину, щоб я міг там, не знаю, вступитися і показати, який я герой, розірвати майку і тут, щоб був цей значок супермена. Але я багато таких історій чув, знаєш, і як до дівчат, особливо в маршрутках, сцепляються, і ніхто з публіки не реагує, я не розумію, чому народ такий пасивний і сцикливий. Мене змусили. Сеньків приїхав, взяв інтерв'ю, сказав, скмусиш. Ні, то... Ну, поступила від них пропозиція розповідати про карате, оскільки, знову ж таки, да, карате стало олімпійським, виріс інтерес до нього. І плюс Марічка мене, давай, я буду тобі допомагати, я буду оформляти, ти тільки текста накидай. Я такий, ну окей. Іра, що ти мала на увазі? Чого з мене зараз люди то питають? З мене спитують, питають за твої слова, чому так? Я все-таки маю відповісти? Ну, ти бачиш, де ви там щось на районі ходили, що зробили? Да я, ну, вона мене знає з такою спортивною діяльністю переважно, хоча, хоча і не тільки, так. Що там далі? Їздив. Бачиш мою побиту голову? Ото мав досвід. Каратешний. Я просто не хочу зараз нікого ображати. Мені просто ката не подобається. Ну, не по душі мої. Це зовсім інше карате, якщо так можна сказати. Зовсім інше. Ну, це як гімнастика спортивна, знаєш, тобто. Показують чистоту виконання там, певних технічних прийомів. Це насправді так само дуже складно, але мені це не цікаво, тому що воно постійно. Воно однакове і воно постійно повторюється. І там просто треба до досконалості відточувати кожен рух. Думаю, що має. Ну, це такий бонус, який допоможе. Бо часто під час бою тут суперники не дуже там, респектабельно до тебе відносяться та, і поважають правила. І часом треба відповідно реагувати на їхню поведінку. Судді всюди однакові. Бо судді такі самі люди, у всіх є якісь зацікавленості, на жаль. Об'єктивного суду чи судді я не знаю, не бачу. От такого чуб був от як зараз, так? І суддя, головне, що мене от зрадив суддя, який в мене за спиною був, бо він, по суті, удара не бачив, який йшов на мене. І він не побачив, що я тут постав руку і прикрився. Тобто він за спиною в мене сидів. І він тільки бачив, як дьорнулась голова, і як чуб з одної сторони переклався на другу. Та, відповідно, типу, ну, якби удар був, знаєш, ніби він так сприйняв. Хоча насправді я зблокував і навпаки просто відвів голову. І він побачив оце от. Щоб він кинув цей, інший якийсь рагуль його просто підтримав. І два судді показали. А мені так обідно було, бо я той бій вигравав. І в мене якраз був процес відновлення після травми серйозної, бо я, от, в мене досі немає передньохрестовидної зв'язки, я без неї виступаю і тренуюся. І мені так тяжко ті всі бої йшли, і це, ну, якби я виграв той бій, то в мене наступний би за медаль був. І мені так обідно, що мені за такої фігні поєдинок я вже, по суті, виграв там на останніх секундах. Мене забрали. Чув, як боксери видихають на кожному ударі. Хтось це голосніше робить. А в карате просто менша інтенсивність ударів, але там на взриві, на максимальному такому, знаєш, так би. І воно якби з видихом, і то легше кричати. Якусь таку, не знаю, енергію ти видаєш разом з ударом або вкладаєш удар. Ну, взагалі пішло з традицій, так. Хто найголосніше з наших дівчат кричить? Не знаю, ще не всі виросли. Може, хтось виросте, буде кричати голосніше, я те маю на увазі. Я халявщик. Я не віддаюсь цьому повністю, це не єдине моє заняття. Основна моя діяльність.
і взагалі багато факторів, які мене від того відволікають. Я просто знаю, як тренуються професійні спортсмени, як вони до того відносяться, яке відношення до них, як до спортсменів, що від них вимагається. Тому я під ті критерії не попадаю, значить я не професійний спортсмен.